Цієї ночі ворог завдав удару по Одещині. За даними голови ОВА, в Ізмаїльському районі зафіксовано влучання в портову інфраструктуру. Постраждали двоє чоловіків. Також пошкоджено будівлю пункту пропуску, складські приміщення та вантажні машини. За інформацією речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гомнюк, дрони не перетинали кордон із Румунією. Окупанти влучили в об'єкт інфраструктури у Черкаській області. За даними ОВА, руйнування сталося через атаку дронів. Наразі триває ліквідація наслідків. Попередньо постраждалих немає. Цієї ночі окупанти тричі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. За даними голови Дніпропетровської ОВА, під удар потрапили ще дві громади. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Люди не постраждали. Зранку вибуху були і на одному із підприємств у Кривому Розі. Ввечері та зранку окупанти обстріляли Херсон та два села. За даними ОВА, наразі відомо мінімум про 5 поранених. Крім того, через ворожий обстріл тимчасово обмежено рух поїздів між Миколаєвом та Херсоном. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 26 дронів типу «Шахет». Всього зафіксовано пуски 38 ударних БПЛА з південно-східного напрямку. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Нашу планету накриє чергова магнітна буря. За даними фахівців, вона буде затяжною і досягне червоного рівня. У дні таких метеобур можливе погіршення самопочуття у людей і збій у роботі техніки. Відомо, що сильна магнітна буря закінчиться лише 28 вересня, а на наступний день очікується невелика магнітна буря.